Друзья, всем привет! Мы из Украины. Я только что вышел из лекарни. Знову со своими снимками. Обкололся, прокололся. Вен уже нема куди колоть. Ніка щось позвонила мені срочно, каже, що сталося, щось трапилось. Дома прийдеш, я тобі все розкажу. Щось жити можна, але не дуже приємно. Що воно таке? Зараз поїду, блін, подивлюсь. Їду. Що вона начудила, даже не знаю. Самому дуже це, блін, інтересно. Охініка. Охініка. Мені писала в інстаграм, що Євген, хватить вже розмовляти на українській мові, переходь обратно на російську, ти все одно кажеш ще російські слова. Ну це дуже добре, якщо ви мене розумієте з Росії, це вже дуже добре, якщо ви кажете, що ви все розумієте. То чому панікувати? Значить ви все розумієте, це дуже добре. Клас. Зараз поїдемо, що там Ніка начудила, блін, от. Що ти начудила? Я нічого. А що ти кажеш? Щось произошло? Що произошло? А? А? Що? Тобі теж привіт. Взагалі, ми з тобою не бачились. А, привіт. А, привіт. Да, ми ж самого ранку. Що сталося? Як ти думаєш, хто мене розбудив сьогодні? Хтось в двері? Ні. Не знаю. Врач? Блін, ти слышиш? Обратно пищит. Второй раз, кстати, пищит. Выключай свет. Блін, это что такое? Это уже второй раз, кстати, пищит. Постійно ця херня, блін. Ну, а ты батарейку купи. Мне кажется, батарейка сідає на колонки вот тут, ребят. И когда ты включаешь газ, воно тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. И начинает газ выходить. Пипец, блін. Що за хрень? Так що сталося? Так, а що я тебе? Скоро на кухню буду кричати. Йо-моё! Розбив. Все. Пипець, походу. На, убирай її отсюда, щоб вона тут не стояла. Ось це теж фішку треба убрати. А куди ж я її уберу? Та десь вообще, пофігу, викинь. Все. Що там сталося? А? Ну пошли, що? Чи ти босиком ходиш? Фу, грязно. Я буду купатися йти сейчас. Та все равно. І ми... Ну? Ну так ти тут в кухні, тут передуй. Та ти ж ти, що? Кажи. Все? Да. Ти прийшов? Да. Не підходь так близько. А що таке? Чого? Встань тут, де ти стояв. Ну все, стоїв. Просто мені так комфортно тебе бачити. Угу. Звонить мне на вайбер, что-то звонит, короче. Ага. Смотрю, это звонит врач мой, лечащий. Ага, то ты что? И звонит, а я же не беру трубку, потому что я сплю. В 10 утра. Пишет сообщение. Добрый день, попросите, пожалуйста, вашу маму, чтобы она ко мне завтра пришла. Я дам рекомендации, спасибо. Я ж думаю, блін, ну позвоню мамі. Звоню мамі, а вона совпала, що вона в центрі, ну, возле больниці. Так. Да. Ага. Возле больниці. Говорю, мама, говорю, ти де? Вона, йду з міста домой. Говорю, а де ти конкретно знаходишся? Ну, там-то, там-то. А це, в общем, в центрі, ну, где-то минут 10 від больниці. Говорю, мама, сходи, наверное, сейчас в больницу, потому что там явно что-то хочет от тебя. От, блін, ладно, хорошо. Ну, щоб вона завтра не йшла спеціально. Думаю, якщо ти сьогодні ще в місті, я так совпала, хорошо, сходи. Хорошо, хорошо. Пошла, говорить, ну, у мене нету на счету, говорить, перезвони мені через 20 минут. Хорошо, подошла к больнице, все, набери мене через 20 минут. Набираю я через 20 минут. Очень смешно. Набираю я через 20 минут, она говорит, меня там чуть не съели. Кого, мамку твою? Да. Врачи? Она говорит, я туда прихожу, собирается тупо весь кабинет, врач один, врач второй, медсестра. Подожди. Короче, все пособирались, и она говорила, мне казалось, что они мне горло готовы перегрызть, говорит, я пришла. Они все на меня набросились, говорят, что они хотели от тебя. Ну, говорит, она набрала, никаких рекомендаций она давать не собиралась, она привела меня к своей маме, ну, главному заподделению.
И та сказала, що що это ви не лягли в больницу, так вообще не годиться. А она сказала, ну я же говорила Яне Игоревне, что у Вероники болеет парень в другом городе. У него спина так-то, так-то, надо за ним ухаживать. Ну что я могу сделать, что его закрыть на ключ и бросить одного? Она сказала, что так не делается. Мы сняли ее с учета по беременности. Да? И, да, сняли меня с учета по беременности и сказали, что пускай она идет там, где она сейчас находится, и встает на учет. Ты, ты что, охереть? Ну на так иди нахер, блин, на будешь вставать тут. Накричали. Что, какая разница? Сказали, что так не делается. Так, так а что я сделаю? А что? А если у меня нет. Действительно вот... Ты, блин, прикованный к кровати, да? Да нет, ну, тебе нема. Надо было и сразу сказать, типа, не, даже не в мені дело, что ты там до мене поехал. А сказать, что, ну, я сумніваюсь у вашей компетентности, как до лікаря, вы меня вибачите, типа, ну, я не хочу так... вас там чимось, блин, задіти, чи що. Так они набросили, мама говорит, я за маму так расстроилась, она говорит, они на меня все напали, давай кричать, а я говорю, так она совершеннолетняя, что вы на меня напали? Жесть, ей уже есть 18 лет, а они на нее напали, начали что-то там на нее кричать. Короче, ну надо, сказали, значит, сюда идти до лікаря. И сказали, что попробовать. Так, что теперь надо мне... Надо тут, короче, пробовать. Искать... Не, не понял. Надо тут сейчас надо попробовать. Сняли меня с учета. Видишь, какая брехуха? Сказала, пусть мама зайдет, я дам рекомендации. Оказывается, она ее туда заманила, чтобы отвезти к своей маме. Охренеть. И чтобы та сказала, что они сняли. Вообще. И не, не сказали, что будут снимать, а сказали уже, что сняли уже меня. Что сами все решили и уже сняли меня. Ну, хай тут нахер, блин, значит. Алло? Алло. Алло, доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, а у вас є гінекологи, щоб записатися? Да, есть, на сьогодні бажаєте? Ніка, на сьогодні є, будеш чи ні? Не знаю, давайте... Давайте на завтра, можна, якщо на завтра? На завтра нема місця вже. Блін. Суботу працюємо. Вероніка Володимирівна. Рік народження. 96. Вам УЗІ? Та... У нас є оглядове крісло. Лікар дивиться на крісло, бере мазки, консультація і лікування 200 гривень. Їй взагалі, їй взагалі треба, вона вагітна просто на сьомому місяці. А який сьомий? Мені я потрібно тільки до 10 тижнів. Якщо є скринінг, то це в Черкасі. Мені стати на учет. Вони, і вона шукає, їй треба стати на учет. Ні, ми на учет не беремо. Жіночу консультацію підходить, стає на учет. Тільки в жіночого на це сімашка. На сімашка. Так, це частний кабінет. Ага, поняв, дякую, вибачте. Поняв, дякую, до побачення. Це треба тоді тільки на сімашку, коротше. Я ж не розбираю, що це, де це. Ти-ти-ти-ти-тик. Так. Мені ж Женя, це що, мені не просто на прийом, мені в неї кінця беременності вистись. Да-да-да, щас. Мені, ти так все легкомисленно ділиш за одну минуту, мені треба... Нормальний врач, понимаешь? Я тут буду до Стефанюка, короче, узнаю, в цій в районці. Я завтра буду там. Мені треба не на прийом, а стати на учет. На учет. О май год. Опа. Та ти що? Подожди, пішла кошмар, до зеркала. Я не вижу. Конечно, надо зеркало, вообще не понимаю, как ты могла. Треба тільки, щоб ти дивилася в зеркало. Ну, пахне вкусно. А, ну. Ну, ти дуже пахнеш вкусно, але сама ця маска, я не знаю. Це, типу, модна, там, інстамаска якась. Ти що? Да. Ти тепер в інстамасці? Да. Нічого собі. А у мене ротик не такий більший, видиш, то для більшого ротика. Ну, понятно, тож, в інстаротик. А що, в інстаротики більші ротики? Ну, а, і видиш, вона пеною покривається. По приколу. Так? Угу. А тут помазують остатки сладкі. А, зараз буду як младенець. І скільки її треба носити на собі? Зараз посмотрим. Так треба дивитися було ізначально читати. Ах. Прям піна. Боже. Ужас.
Ты похожа на вообще на какое-то чудище, отвечаю. Такая страшная, ужас. Спасибо. В маске. Что об этом человеке можно еще сказать? Выводы уже все сделаны. Как можно было своего нерожденного сына назвать Леликом? Что это такое? У меня у знакомой так собаку зовут. Вы ж не понимаете, это мы не назвали Леликом. Это у меня своя личная фишка Лелик. Да. Слово такое, которое понимаем только мы с ним. Лелик. Лёлик это как там, не знаю, как зайка, котик. Да. Мы зараз їдемо в дуже в такий прикольний. Так ми поїдемо туди? Сервіс. Ну, сервіс будемо самі робити. Так, да, треба їхати, бо ось взяли оцей, блін, килим, короче. А секретне місце ми поїдемо? Його треба. А я, що це за секретне місце? О якому ми говоримо з тобою. Хто це така? Що така? Хто? Хто такий, блін? Секретне місце, блін. Акуратно. Ну, чого? На якого хера ти тут береш? Ай! Руку підвела ось, диви, підійшла, руку кинула, і воно відкрилося. Воно відкривається тільки після твоєї руки. Що? Кому ти розказуєш? Впевненіше сідай. Давай, диви, яка красотка. Ой. Яка красотка, ви її оцініть. Ви дивіть, яка в неї плаття. Ну що, я тепер прилічна? А то мені багато говорили о тому, що я вульгарно одягаюсь. І о тому, щоб я не забувала, що я беременна. Ну що? Прилічна длина? Прилічна. Прилічна, просто отлічна. Треба постирати килим, бо це вообще вже жесть. Він у нас в ванні лежав. Зараз отут закину його. Друзі, мене завтра виписують уже з лікарні. Це я вже майже 2 тижні пролежав. Мені вже набагато краще, але на ногу шкульгаю ще. А що ти робиш? Красишся? Да. А на що воно тобі? Хочу бути красивою для тебе. Как это? Так ти завжди красива. Ты же говоришь, что я с ресницами красивее, чем без ресниц. Ты? Да. Ты и так красива. Знаешь, тебе прям... Все девчины красивые. Каждая женщина, она красивая. А помнишь, что ты сегодня говорил, когда смотрел эксы? Что я сказал? А, что у нее проблемы с лицом? Ты сказала, что ни одной красивой там нет. Ти просто не зрозуміла. Я не ту подачу хотів сказати. Я хотів сказати, що серед того контингенту дівчат, які знімаються у популярному шоу «Екс», українському шоу, там середи, ну, як сказати? Серед. Серед них немає дівчини, яка менш всього виділяється. Розумієш? Ні, ти не от так все. Сказав. Ти ну, сказала? Як я сказав? Ну, так, як ти сказав, так і сказав. Ти сказав, ну, я що... сказав, але ти неправильно просто зрозуміла. Ну, ні, ну, серйозно, я не хотів там нікого образити або якось ще задіти. Хорошо, хорошо, любимо. Я вважаю, що нема ні одної дівчини некрасивої. О, мой. Взагалі. Мой, це пупсик, мой. Кожна дівчина, вона по-своєму, у неї є своя харизма, ти є своя краса. Я є пупсик. Ну, да. А ти не пупсик? А я котик. Ти світися, як у фільмі, блін, зрозуміла яка? Сумерки. Сумерки, да. Точно світися, як я тобі кажу, блін. Почому я свічу? Як ну, отут Едвард, блін. Едвард його звали? Едвард, да. Да. І Белла. Белла. Ти Белла? Ну, ти моя Белла. Моя Белла. Котик. Моя Беллая Белла. Давай я один кросовок оставлю чистий. Так, бо я і наругав, кажу, обув повинна завжди бути білою і чистою. Якщо ти носиш білу обув, вона повинна виглядати та мати вигляд дуже біла красива, чиста. Обув, бо людину оцінюють по її взуттю. У тебе у самого грязне кросовки. В мене, я тобі зараз покажу. Я тобі зараз покажу. Поки я тебе не помою, ти сам себе не помоєш. Ой, поки ти не помоєш. Так. Оце самий красивий російський язик в тебе, російський. Да? Да, ти дуже гарно розмовляєш. Ну, от поэтому. Тебе дуже красивий голос, дуже. Mm-hmm. Коли ти на російській мові розмовляєш, дуже красиво. А тоді? На українській по-другому, вона в тебе більш така сільська. Хрипловата. Ні, не сільська, більш хрипловата. Голос міняється, а ну, на російській в тебе дуже приємний голос. Ні, мені все одно, як ти розмовляєш, чесно. Да? Я тебе... А більше подобається як? Мені пофігу. Чесно. Да. Да. Так, ладно. Ну, треба, ага, мені надо відкрити, блін, я ж усе зеркала. Ну, бо.
Все. Їдемо. Зараз буде екшен. Я подивлюсь, куди ти ті салфетки викинеш. Я не буду, я в руки собираюся державу. Умничка. Добре. Я ж не Борька. Ти не Борька? Ні. Точно? Умничка. Це на мойку? Так. Дала тебе нове 50 гривен, смотри, які. Мамочка з ребенком, скоро я буду так ходить. Да, так, ну а що ж. Скоро вже. Скільки осталось і до родів? 2 місяці. Блін, 2 місяці і ми вже будемо, у нас буде малеча. Ой, друзі, вам так буде, блін, інтересно дивитися наші влоги. Я вам кажу, я вам обіцяю, я буду старатися знімати для вас дуже, дуже, дуже одінячки. Для вас буду старатися знімати дуже багато відосів. Типа такого. Та дивись, там сильно, блін, не крути, що ти. Там не крутить, там просто. Фігари. Що таке? Вже грязні салфетки випадають. Ні, ну я ж не можу. Ну. Вчися, Ніка, вчися. Чи-то волоси вже тут. Вчись, вчись. Ага. Умничка. Машина ж їде. А ти вчися. Ай. Це вроді спеціально. Хто? Я? Та ні, ну що мені, блін, ти вагітна, я оце буду рулем крутити. Кстати, давай якось попробуємо. Ти будеш робити макіяж якийсь, красити губи, а я буду їхати на скорості. І вдасться тобі... Ти з Лєрою? Так, ми з Лєркою робили. Дуже інтересно. Друзі, хочете такий відосик, щоб ми зняли? Ніка буде краситься, а я буду на скорості валити. І подивимося, як вона, коротше, себе приведе в порядок. Ну, якщо хочете. Якщо хочете, пишіть в інстаграм. Ставте просто плюси мені, напишіть. Получиться, у мене шикарно все. Так? Да. Ну, добре. Мені таке сонце вало, що це просто піпець. Не вийшло в мене. Тільки на узел зав'язала. Да? Ну, отак оце хіба ж. Ну, так краще, чого, чи як? Смотри, куди ми доїхали. А це якась друга мойка. Так, да, це класна мойка. Приїхали на... Це Андрюхіна мойка. Прикольна мойка, блин. Мені дуже подобається. Так, ну що, виключаємо. Бери 60 гривен. Да, я думаю, що нам хватить 60 гривен. Будемо старатися. Опа. Конечно. Да, помыть его. Дасте? Да, надо хорошо промыть. Так, чтобы нам еще на год хватило. Вот так? Ну да. Ладно, я тебе два задних не буду мыть. Мне сейчас передний помыть. Кого два задних? Кидай эти жвачки. Нафиг они мне не надо. Какие жвачки? Как какие жвачки? А какие-то жвачки. А я здесь при чем? А кто мне кидает? Я тебе с тобой катаю. Ну, конечно. Вредно Ника. Я вся вредного Женю. Поехали.
Є піна розова, є біла. А чому мені взяли розову? Взагалі, в нашому місці в Сміла нема розової піни. Я хотів теж спробувати. А чим вона відрізняється? Просто цвітом і все? Так, да, тільки кольором. Дивись, піна повинна, коли ти миєш машину, це напінила, від 3 до 5 хвилин машина повинна постояти. Трошки це вся грязь, ця вся мерзота сплести, і потім тільки вже змивати добре водою. І все? Але не раніше. Тобто є такі, що дівчата навіть приїжджають, не розуміються. Вони тупо піну відкривають, потім думають, зразу треба включати воду і бігом піну вбирати. Ні, треба, щоб усе воно стікало десь, ну, від 3 до хай 5 хвилин, це вообще взагалі класно. 5 хвилин чітко буде. Більш грязі вбереться. Зрозуміло? Да. Молодець. Не знаю, зачем мне эта информация, но пусть будет. Ну, тобі треба, бо в тебе буде теж машина, автівка, і ти будеш, яку ти будеш мити сама. Я ніколи не мою автівку, ну, не мию. Тобто, я ніколи не даю автівку в салон, де їх там миють. В сервісі, повторюється. Бо люди різні, труть по-разному, бувають соринки на тряпки. Тряпка впала, вони просто витрусили, бо машина не їхня. Вони оп, далі труть, воно обратно впало, якісь обратно соринки, воно царапіне. А ти сам знаєш, сам витираєш і сам відвечаєш, сам себе критикуєш, сам ругаєш. І сам любуєшся те, що ти зробив. Ось тобі і вся історія. Тепер що, беремо воду. Є два шланга. Шланг так, ще не пройшло 3 хвилини. Вже? Ні? Беремо шланг піна, знаходиться під назвою піна. Шланг вода знаходиться під цією. Трафаретку вода. Ну, логічно, в принципі. Так, можу пістолети поміняти, і вийде не дуже добре. Тепер ми робимо ритуальний послуг. О, Боже. Люба. Ай, не надо. А тепер, Женя, ти повинна просто встати на коліна. Блін, я ти, ну, зачем? Я ж не нажав кнопку, Люба. Не нажав. Води нема, диви. Ага. На, подави, помий машину. Ні, я не хочу. Тільки води. Ні, я боюсь. На, пожалуйста, бери. Бери. Давай бігом, гроші йдуть просто. А я не хочу. Ні. Нажимай. Давай, давай, давай. Нажми і держи. Круто? Давай. Мені чуть руку не одорвало. Боже. А я не ожидала, що тут такий напор. А тут піпець. Да. Это самый красивый запах. Вкусный. Какая чистая. Не сразу, да, вона чиста вообще піпець. Як нова? Да. Дуже вона автівка. Вот що значить купатися. Скажи, що це. Хотіли купити в мене автівку, друзі. Але сказали приїжджати мені до Львова і готові в мене забрати за гроші вже реально. Покупець був. Да. І я відмовився. Бо покупець... Что-то такое, кстати, я первый раз такое слышу, чтобы продавец ехал к покупателю. Это да. Что-то такое? Покупатель должен ехать до меня, бо я продаю. А вот говорит... как называется? Тебе надо, ты едь. Да, вот, да, да. Не зря так говорят. Я сказал, вибач, говорю, друже, кому треба, той приїде. Кто дійсно заинтересован. Зацікавлений. Зацікавлений в автівці, той і приїде. Не пойму. Тепер треба спеціальна тряпка і витерти всі ці розводи на стекло, на дзеркалах. Дуже, це дуже потрібно, бо потім такі за всякі... А це твоя тряпка або здесь? Ні, моя. Я її завжди мию і ложу в спеціальний бокс. І немає такого слова «єсть». Є. Є, да? Є. А есть это уже не наше. Ну ты меня вчив, чи на українській мові. Ну я, кстати, не знаю, почему я знаю українські слова ну, хорошо. В школі. Якого ти року народження? 96-го. Ні, 96-й. А я 83-й. Так, і що це значить, що у 83-му году плохо учили или що? Преподавали? Ну, чому? Так а що значить, що я 96-го, а ти 83-го? Ну, ти вже все... більш країна україномовна вже була в цей час. Так? Да? Угу. Ну, хорошо. Як все може бути? Ну все, хватит, не дожимай. Та да, я теж думаю, що... Не треба, нормально.